Посилити тиск на Росію. Україна нагадала учасникам Генасамблеї ООН про бранців Кремля. Гаррі Трумен наближається. Авіаносна група ВМС США увійшла у Середземне море. І нова ера. Лідери двох Корей підписали угоду, що передбачає денуклеаризацію півострова. В ефірі новини. Оглядаємо головні події першої половини середи. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Українські армійці зазнали втрат у боях на сході країни. Двоє військовиків загинули, одного поранено. Найгарячіше минулої доби було на Світлодарському напрямі. Окупанти з важких мінометів вдарили по селищу Луганському. Загалом за добу 25 ворожих атак. Обстріли фіксували вздовж усієї лінії розмежування. Найманці здебільшого били з гранатометів та бронетехніки. Українська розвідка повідомила про трьох знищених бойовиків. Ворожі провокації стали вже звичною справою для українських солдатів, які тримають лінію оборони в районі Авдіївки. Захисники України твердять, якщо вдень чути лише ворожі гранатомети та піхотну зброю, то вночі з боку бойовиків починають працювати артилерія, міномети та зенітні установки. Дістається і мирним будівлям, і навіть безпілотникам ОБСЄ. Вон 82-я міна. Там навіть десь хвостик валяється. Вон ще 80-я міна. Ось таке тут шкільне перемир'я. Ділянка фронту в районі Авдіївки. Нульові позиції українського війська. Скрізь свіжі вирви. Наслідки ворожих обстрілів із заборонених калібрів. Приміняються і 83 міномети, приміняються і 120 міномети по всій лінії соприкосновення. Приміняються і СПГ. Тож ані миром, ані перемир'ям тут і не пахне. До того ж, наші солдати неодноразово фіксували, як ворог відкривав вогонь ще й із гармат, які мають бути відведені від лінії розмежування. Так, ствольна артилерія. Я не її приміняю? Так, приміряю. 100-міліметрова, скоріше всього, рапіра стоїть. Українські бійці розповідають, у зв'язку із обстрілами пожвавили свою роботу спостерігачі ОБСЄ. Утім, окупанти на те не зважають. Вони вели вогонь із зенітно-ракетного комплексу по безпілотнику моніторингової місії. Зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, типу стріла 10-та. Тому що ночі невозможно обнаружити ціль, крім як радіолокатор. Вдень окупанти здебільшого укріплюються. Для спорудження дотів та бліндажів найманці нерідко використовують безкоштовну робочу силу. Було радіоперехват про те, що таке-то кількість людей виходить із Горловки сюди на роботу. Це люди, це совершенно, ну, скоріше всього, мілкі правонарушення. А от лісочок, от вони тут влазять, от там де липочка, там вони, вон внизу, там дотик у них. Понеслась. Это что? Туда идите, туда. Это ЗУ работает. Ворог відкрив провокативний вогонь із зенітної установки. Наші солдати зайняли бойові позиції і про всяк випадок взялися до зброї. Втім, відповідати супротивнику наказу не було. Ми працюємо тільки по приказу, тому що дуже строго взялися за всі ці ситуації, так як це велика відповідальність, це політика. З Донеччини Ігор Левинок, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Українські військові вдало провели черговий етап випробувань нових вітчизняних ракет РС-80 «Оскол». На своїй сторінці у Фейсбук про це написав президент Петро Порошенко. Некеровані реактивні снаряди випробували у режимі польоту за різних погодних умов. «Оскол» – це розробка державного концерну «Артем». Ці 80-міліметрові реактивні снаряди здатні вражати бронетехніку та укріплення противника, мають надзвукову швидкість і спроєктовані для озброєння вертольотів, літаків та наземних платформ. 73-та сесія Генасамблеї ООН відкрилася сьогодні у Нью-Йорку, а напередодні, перед початком загальних дебатів, постійне представництво України про організації звернулося до держав-членів ООН із закликом посилити тиск на Росію для звільнення Олега Сенцова та інших бранців Кремля. Про це йдеться в листі українського постпреда Володимира Єльченка. Нагадаю, Росія незаконно утримує понад 60 політв'язнів українців. Серед них засуджений на 20 років кримський режисер Олег Сенцов, журналіст «Укрінформ» Роман Сущенко та активіст Олександр Кольченко.
Сполучені Штати збільшать військову підтримку України на чверть. Сенат США ухвалив проєкт оборонного бюджету на наступний рік. І документ, зокрема, передбачає 250 мільйонів доларів безпекової допомоги для нашої країни. Про це поінформувало українське посольство у США. У дописі на своїй офіційній фейсбук-сторінці установа, зокрема, зазначила, що цей кошторис на 50 мільйонів доларів перевищує бюджет 2018 року для відповідних програм підтримки нашої держави. Тепер за проєкт голосуватимуть у Палаті представників Конгресу. Ну і після затвердження там документ передадуть на підпис президентові. Ударна група військово-морських сил США на чолі з атомним авіаносцем Гаррі Трумен увійшла у Середземне море. Крім авіаносця, який несе 9 ескадрилей палубної авіації, зокрема гелікоптери, до складу групи входять ракетний крейсер «Нормандія» та кілька есмінців. Згідно з повідомленнями прес-служби американських ВМС, група буде задіяна у морських операціях за участі союзників із НАТО та регіональних партнерів. Нагадаю, зараз у східній частині акваторії Середземного моря перебувають 3 ракетні есмінці ВМС США, оснащені крилатими ракетами «Томагавк», а також флагман 6-го оперативного флоту штабний корабель «Маунт Вітні». Дональд Трамп не виключає постійного розміщення військ США у Польщі. Про це американський президент заявив перед зустріччю з польським колегою Анджеєм Дудою в Білому домі. Ну а вже після перемовин на спільній прес-конференції лідер Польщі зазначив, що така присутність – єдина гарантія безпеки для його країни на тлі агресивної поведінки Росії. Нагадаю, раніше у польському Міноборони заявили, що на облаштування постійної американської військової бази Варшава готова витратити 2 мільярди доларів. Далі в Україну. Серед місця української столиці в заторах урядовий квартал заблокували власники автомобілів на євро-номерах. Ускладнено рух вулицями Михайла Грушевського, Європейською площею, а також частково Хрещатиком. Власники євроблях пікетують Кабмін, вимагаючи від урядовців знизити податки при ввезенні в Україну усіх вживаних іномарок. Нагадаємо, що правки до відповідного законопроекту уряд планував розглянути на сьогоднішньому засіданні. Воно саме триває. На Київщині голова громадської організації нелегально торгував зброєю та боєприпасами. Зловмисника затримали у центрі міста Баришівки під час утримання 100 тисяч гривень. За ці гроші чоловік продав 2 пістолети-кулемети «Скорпіон», автомат «Калашникова» та понад 250 набоїв до нього, а ще 2 протипіхотні та 2 реактивні протитанкові гранати. Зловмиснику загрожує до 7 років за ґратами. У Житомирі сьогодні ліквідували масштабну пожежу на території картонного комбінату. Зайнялося ще напередодні. З вогнем боролися до 6-ї ранку. На місці досі працюють 10 одиниць техніки. Відомо, що ущент вигорів склад готової продукції. Цехи з обладнанням вдалося врятувати, кажуть у ДСНС. Люди не постраждали. Причини займання зараз встановлюють. Спалах ботулізму на Донеччині. Захворіли 3 людей, серед них дитина, так повідомили у Департаменті охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації. Обидвоє дорослих у реанімації у тяжкому стані. І від початку року в Україні зареєстровано вже 80 випадків захворювання на ботулізм. 8 людей померли. Лікарі вкотре застерігають бути обережними при вживанні консервованих і м'ясних продуктів та в'яленої риби. У Черкаській області чоловік на підпитку побив виховательку дитсадка. Вона зараз у лікарні. А все через те, що жінка зробила зауваження батькові одного з малюків. Яке прохання коштувало їй здоров'я, дізналися наші кореспонденти. Конеграма шийного відділу позвоночника, фізлітахлоридоз, гондролісклероз, остехондроз. Дані остехондроз. Ось уже майже тиждень Олену Торченюк лікарі не відпускають зі стаціонару. На лікарняне ліжко виховательку дитячого садка привезли прямо з ігрового майданчика. У жінки численні забої та струс мозку після спілкування із захмалілим батьком одного з малюків, які ходять у садок. Постраждала розповідає, чоловік прийшов забирати дитину і просто переступив через невисоку огорожу на майданчику. Олена зробила зауваження, що батько подає поганий приклад дітям. Він переступив, пішов забрати свою дитину, тут таки він вертається назад. І оце возмутило, видно, що от зробили йому зауваження. От. Я зараз покажу дітям і покажу всім, як треба ходити, і пішли ви, і туди, і сюди.
Це відео зняли колеги Олени. Розлючений батько, не добираючи виразів, грубіянить співробітникам дитсадка, а потім з кулаками кидається на виховательку. Відійдіть від неї. А? Я ще знаружив, я спрашиваю вас. Чи ви братами хлопаєте? Я ще знаружив, я спрашиваю. Я ще знаружив. Від агресивного чоловіка дісталося ще одній виховательці. Її він зачепив під час бійки. Але ці травми ніщо порівняно з тією, яку дістали діти, кажуть працівники дитсадка. Ми наче розуміємо, а дітям дуже страшно. Вони починають плакати, один наш їм бачити ще самого маличку таку ситуацію. Утихомирити чоловіка вдалося лише тоді, коли втрутився батько іншої дитини. За кілька днів бешкетник знову прийшов у садок вибачатися. Ну, через заборчик я переступив, я щось собі там в голові накрутив, психанувшив. Типа паршивий папа, паршивий примір подав. Ну, так вийшло. Проте одних вибачень замало, кажуть у поліції. Уже відкрите кримінальне провадження за завдані легкі тілесні ушкодження. Санкція статті не передбачає відразу затримання. Справа скерується до суду і відповідно про міру запобіжного заходу буде подаватися клопотання до суду. Максимальний термін, який світить чоловікові – півроку в'язниці. У дитсадку вже всерйоз подумають про охорону. До цього інциденту її в закладі не було. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Занедбані та голодні. Представниця омбудсмена навідалася до притулку для самотніх людей у селі Данильча на Івано-Франківщині і оприлюднила звіт про жахливі умови у цьому закладі. Наші кореспонденти поїхали перевірити і от що побачили. Відділення стаціонарного догляду з інвалідами та самотніми людьми в селі Данильча. Днями без попередження сюди навідались представники уповноваженого з прав людини. Це є фактично пролежні, бачите, під памперс. От такі у людей лежачих. Ну, час від часу дають і печінку, і рибу, і фарш, котлети. Це субпродукти. А м'яса в них немає взагалі. Кухар демонструє приготовлені страви і переконує, ніхто у них не голодує. 100 грам каші вареної вже готової. 100 грам салату. Печінку. 80 грам. 85 грам? Тобто там має статися оця, має там 20 чоловік. Вистачає. А м'ясо дають тут якесь? Котлети дають. Часто? Два рази. Рано, коли кубасу дають. Нині у закладі 23 людини, майже половина прикуті до ліжка. Усі тісняться ось у цьому двоповерховому будинку. Споруді понад півстоліття. Підлога прогнила, стіни вкриті тріщинами. Ми самі проводили косметичний ремонт, як могли. А такий генеральний ремонт, капітальний, не проводились. На то є затверджений, ну, є зроблений кошторис, але нема виділено коштів. Немає у притулку й обігріву. Газ відключили 2 роки тому. Тож взимку підопічних переводять у місцеву амбулаторію. Щоправда, умови там не кращі. Там ремонту теж немає, умови не з кращих, але ми виходу іншого не маємо. Немає куди людей переселити інше. На усіх пацієнтів лише одна санітарка, єдина ванна кімната, яка зовсім не пристосована для людей з інвалідністю. Звіт комісії зняв чималий галас. У районному центрі соцзахисту зібрались усі. Поліція, прокуратура, чиновники. Перевіряють документи. Запити я подаю. Кожен рік, що нам треба то. Ну, у зв'язку з відсутністю коштів в місцевому бюджеті нас не фінансують. Не дають нам гроші на ремонт. Ну, я в цьому не винна. Та навіть попри скандали змити щонебудь, цього року навряд чи вдасться, зізнаються районні чиновники. Капітальний ремонт і облаштування опалення обійдеться мінімум у 2 мільйони гривень. А в районі немає коштів навіть на зарплати медикам та вчителям. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Ви дивитеся випуск новин. Продовжуємо. Далі повідомлення з-за кордону. Нова ера без війни. Лідер КНДР Кім Чен Ын і президент Південної Кореї Мун Дже Ін підписали угоду про поступову денуклеаризацію Корейського півострова та допуск іноземних спостерігачів на ядерні об'єкти КНДР. Кім Чен Ын, зокрема, погодився закрити найбільший ядерний об'єкт в країні – це науково-дослідний центр у Йонбені та демонтувати ядерний полігон Тонгчан. Серед іншого, лідери домовилися про розширення військових, культурних та гуманітарних зв'язків, а ще Сеул та Пхеньян планують подати спільну заявку на проведення Олімпіади 2032 року. Нагадаю, до північно-корейської столиці президент Південної Кореї Мун Дже Ін прибув напередодні, його візит триватиме загалом 3 дні.
Ну і поки Корейський півострів прямує до миру, дві найбільші економіки світу занурюються у торговельну війну. Пекін запроваджує додаткові мита на американські товари на загальну суму 60 мільярдів доларів на рік. У Міністерстві фінансів КНР заявили, що таким чином відповіли надії Вашингтона, який напередодні оголосив про новий 10-відсотковий податок на китайські товари на загальну суму, на загальнорічну суму 200 мільярдів доларів. Такими ударами країни обмінюються від червня, коли Вашингтон уперше запровадив 25-відсоткові мита на низку китайських товарів. Росія і Китай становлять найбільшу загрозу у кіберпросторі. Про це йдеться у першому за час президентства Дональда Трампа огляді кіберстратегії Пентагону. У документі, зокрема, зазначено, що Росія проводить віртуальні інформаційні операції, аби мати вплив на населення США. Китай, своєю чергою, намагається заволодіти конфіденційною інформацією американської адміністрації та приватних компаній. До 35 зросла кількість жертв потужного буревію Флоренс у Сполучених Штатах. Найбільше людей загинули у Північній та Південній Кароліні. У цих штатах загалом перекрито понад 1000 автошляхів, щонайменше 500 000 будинків знеструмлено. В округах Горі та Джорджтаун оголошено примусову евакуацію. За найскромнішими підрахунками, на Північну Кароліну цими днями обрушилися 30 трильйонів літрів опадів. Синоптики попередили, що хоча буревій послабшав, повені триватимуть іще 2 або 3 тижні. Одна людина загинула, 11 постраждали під час ремонтних робіт у готелі у Мадриді. Двоє у критичному стані. На людей з великої висоти обвалилося будівельне риштування. На місці інциденту працюють рятувальники, і що спричинило падіння конструкції, наразі невідомо. Відірватися від гаджетів та роззирнутися навколо. Із таким гаслом швейцарські художники влаштували вуличну виставку сучасного мистецтва у маленькому місті Веве. Які роботи справили найбільше враження на туристів і місцевих жителів, дивіться далі у сюжеті. Незвичайна експозиція із 60 робіт художників та фотографів із майже 20 країн розмістилася на будівлях, посеред парків та навіть поблизу озера Лузана у маленькому містечку Веве. Це не просто інсталяції, а цілі історії. Якщо більше споглядаєш, то більше деталей помічаєш. Це вже 6-й подібний перформанс у Швейцарії. Його головна мета – змусити людей відірватися від повсякденних турбот та озирнутися довкола. Ці картини та фотографії не є витворами окремих майстрів. Над кожною з них упродовж 2 років працювали понад 100 художників та фотографів-аматорів. Розглядаючи різноманітні картини та фотографії, нібито потрапляєш у незвичайну гру, коли задивляєшся на один об'єкт, а за деякий час перед тобою постає інший. Якусь мить ти стоїш на березі озера і милуєшся картиною, а вже за годину, сам того не помічаючи, опиняєшся на самоті у будівлі, де на полотні бачиш інше творіння. Охочі відвідати усі місця із арт-об'єктами мають завантажити на телефон спеціальний мобільний додаток, який покаже мапу усіх інсталяцій. Директор заходу Стефано Стоус розповідає, люди зупиняються, щоб подивитися на ці роботи. Деякі понад годину ретельно розглядають деталі і вбачають у фотографіях інший зміст. Той, який вони вигадали за допомогою власної уяви. Завдяки подібної демонстрації творів мистецтва ми прагнемо зацікавити передусім молодь, можливо, заохотити її відвідувати музеї. Я вважаю, що така експозиція «Просто небо» у формі квеста не залишить байдужими ані дітей, ані літніх людей. Фестиваль-музей безкоштовний і відкритий для усіх охочих. Він працюватиме на вулиці Веве до кінця вересня, а після цього вирушить до інших міст, де так само спонукатиме усіх хоча б на хвилинку відірватися від мобільних телефонів. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Українець Антон Бондаренко зміг самотужки подолати відстані з Києва до Одеси надувним сап-бордом. Враженнями після мандрівки та майбутніми планами ділився з нашими кореспондентами. Первый раз в жизни я вижу это. Вы спросите, что это? Это Днепровский лиман. А это значит, друзья, что Днепр у меня позади. Цей відеозвіт Антон Бондаренко на своїй сторінці у Фейсбук опублікував через кілька днів після початку подорожі. А вже менш ніж за місяць таки здолав заплановану відстань у 1000 кілометрів. Розповідає, допливти з Києва до Одеси було непросто. Трудності зв'язані з погодою. Коли піднімається хвиля там, 50-70 сантиметров. Трудности были на море. Вот, когда дул отжимной ветер, то есть от берега, и было несколько раз, что вот мог уйти в открытое море.
У експедицію Антон взяв лише аптечку, спальник, трохи речей та кількасот гривень. На цю суму власний намагався вижити. Це мінімальне пособие 430 гривень. Ну, понятно, що вижити на ці гроші, навіть от там в условиях природи, дуже достатньо складно. Ну, прежде всего, там, знаєте, я зустрічав людей по пути, і от кожен з них там старався или угостити чим-то, или дати в дорогу з собою. До подорожі, каже чоловік, готувався усього кілька місяців, а до цього навіть тримати рівновагу на такій надувній дошці не вмів. Тобто я перший раз в марті цього року я став на саборт, і от це час до августа місяця йшла підготовка. Ну, я приходив в точки прокату сабордів і брав на прокат саборт і тренувався. По завершенні своєї екстремальної мандрівки довго відпочивати Антон не планує, адже має нову, грандіознішу мету. Следующий проект это будет такой проект, который ну, никто в мире еще не делал, именно на сабборде, на надувном сабборде, сделать пересечение открытой акватории моря. Возможно, это будет Чорне море. Коли втілюватиме свою мрію у життя, наразі відчайдушний мандрівник не каже. Утім, ділиться, уже розробляє майбутній маршрут. Іванна Ілліна, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Перетворити ціле село на музей старожитностей має намір житель Чернігівщини. Усе життя він збирав експонати у своєму та довколишніх селах. І поки що музей у Москалях, де мешкає ідейник, розмістився у кількох хатах. Та колекція поповнюється, а продовжить тему Анастасія Старовойт. Перша моя експозиція почалася з цієї хати. Речі для власного музею Юрій збирає, скільки себе пам'ятає. У дитинстві це були глиняні черепки та обгортки від цукерок. З часом одяг, рушники, монети, картини та різноманітні предмети побуту. Дещо чоловік знайшов, дещо виміняв, а щось заробив. І дахи ремонтував у свого часу, і бувало, що й грубу ремонтував в однієї жіночки в Шибиринівці. Вона мені запропонувала грошей на той час дуже багато за те, що я відремонтував її грубу. А я побачив кролевицького рушника. Ткані рушники – особлива гордість Юрія. У його колекції їх сотні. Вік кожного власник визначає за кольором та орнаментом. Знає історії, пов'язані з вишитими речами. Рушники з Житомирщини. От тут і козачки, оці як їх називають. І цікаво, поєднання жовто-блакитних кольорів, що не так часто зустрічається. Бачите, і ще цікаві тим, може, трагічна доля. Може бути трагічна доля його майстрині цього рушника, бо він був виміняний за хлібину під час Голодомору. Є у колекції і півсотні стародруків. Анфалагіон 1753 року. Правда, уже ж палітурки трохи відреставровані в ньому. Там надписи, що при імператриці Єлизаветі Петровні видавався. Експонати Юрій не продає, каже, не в грошах цінність. Він знає, кому належала майже кожна річ. Родичі, знайомі, односельці, там з другого села хтось. Тож, якщо бувало, що люди дарували, то вже тих людей давно нема. А от я подивлюся і знаю, що хтось із душею віддав мені як на зберігання. Чоловік мріє, що у майбутньому перетворить на музей ціле село і збиратиме тематичні фестивалі. А наразі готує експонати до свята рушника і продовжує збирати цікавинки. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми, як завжди, побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. Вдалої середи. На все добре.